Привіт, Україна! Сьогодні будемо перевіряти, підготовляти сівалочку до роботи, бо погода у нас вже така, все більше і більше стає якби весняною, можна сказати. І щоб не бігати потім як у жареним в одне місце, коли прийде погода, можливо, вже і на початку березня будемо підгодовувати пшеничку азотними добривами. Тому вирішили, сьогодні такий хороший деньок. Земля от трошки тут підсохла, щоб грязюки не було, щоб тут не тягати грязюку. Зараз ми переставимо це все діло, заберемо сівалочку на перевірку туди, до двору. Ну і там, напевно, вона після перевірки, там вона вже і залишиться. Тож, бо весна прийшла, як то кажуть. Почали вже рухатися нормально ми, якби по роботі, то те. Потім, я думаю, на днях тракторець зробимо, передивимося, перемажемо, підготовимо, коротше, зробимо таке, якби обслуговування, можна так би мовити. Загалом зараз декілька слів про наше технічне обслуговування сівалки, яке ми робимо, грубо кажучи, навесні, оце перед внесенням добрив, і перед осінню, перед посівами. І це дозволяє, таке обслуговування дозволяє нам, по суті, відсіятись або відкормити озимі без остановок в полі, як то кажуть, без зупинок. Що в це входить? Ясна справа, що всі масльоночки та воднички, як хто їх там називає, як вони правильно називаються, всі шприцуються, ось ці ось справи, на втулках, підтримуючих оцих, всі я їх показувати не буду, а так от, що все шприцується те, що треба. Ціпки мажемо маслом звичайним, оці, ось бачите, трошки вони, сівалочка була на дворі, зберігалася і трохи приржавіли. Баки тукові і зернові у нас повинні були бути чисті. Да, вони у нас чисті з осені, тому тут особливих питань взагалі немає. Приржавіло, звісно, від добрив. Бачите, це таке робоча сівалка, їй вже скільки це, якого вона у нас? Сьомого року вона, так? Да? Ну, нормально. Колись була на вулиці, зберігалася, колись в ангарі, по-всякому було. Зернові баки теж трошки приржавіли, хоча зернові не бачили добрив ніколи, ми добрива сюди не засипали, але тим не менш, бачите, ось така ось картинка. І це, грубо кажучи, ще тоді, коли зберігання було під стріхою. Обдивляємося, самі сімепроводи ці резинові. Є ось такі, ось бачите, це дірочки колись миша прогризла, ще бозна скільки років тому, але коли вона встановлюється, вона щілини майже немає. Тобто, якщо вже порваний капітально, що там відпадатиме, тоді ми це все діло під заміну пускаємо. Також ось батько зараз робить це діло, ми кожен диск перевіряємо на обертання і на люфти. Ось є паун, дивись, кукурузиня, бач, застряла і, мабуть, розбухла. Чистим, як треба, якщо там не крутиться чи туго крутиться, бо навесні треба, щоб вони хорошо крутили, щоб не горнуло земельку, там не було проблем. Десь тут болтався один, по-моєму, щоб показати. Ось дивіться зараз. Ось тіліпається, дивіться, як диск. Оце у нас виходить, ось дивіться, він у нас під заміну. Тобто, по факту, ми знімемо повністю оце все діло. Або повністю, або подивимося, як вийде розтопорити, якщо зручно буде. Може, навіть не знімаючи повністю оцей чобіток, з однієї сторони підняти. Зараз подивимося, попробуємо. А цей у нас хорошо йде. Тугенько ходить, бо там земельки трошки спереді на чобітку. Все, немає, дивіться. Крутиться від руки. Він трошки гнутий у нас, бачите, диск. Це якби пусте, що він там трошки повело його. Головне, щоб легенько крутився і не болтався, як от оцей сусід його з лівої сторони. Тут у нас що, тугенько, теж треба чистити, дивитися. Ми ж відсіяли, поставили, та й все. У нас кожного року все це діло обслуговується навесні.
або восени перед основним обробітком, основною роботою. Ну, тиск у шинах, понятна справа, будемо дивитися. Тут у нас циліндра немає, це ми поставимо його. Ну, навіть не сьогодні поставимо, а поставимо вже майже там перед виїздом в поле. Циліндри є, якби ми просто зняли, щоб не той. Ну, щоб він тут не стояв, і ми його, по-моєму, навіть на лопату ж брали, на снігову, якщо я не, ну, правильно пам'ятаю. Тут ось оце, щось на оцих муфтах теж шприцовки є, ось масляних. Раз, два, ну, тобто по всіх валах оцих провідних проходимо ось оці ж втулки підвісні. Там буквально по два качка, там і все, і солідольчик вилазить, і все буде нормально. Ось якось так. Ну, по суті, зараз зробимо паузу, будемо... Проведемо перевірку, передивимося, перемажемо і побачимо, як там ми, чи будемо знімати ті диски, чи не будемо. І взагалі, скільки у нас поганих дисків буде на той момент. Перевірка завершена. По підсумку у нас виходить один оцей диск, який бовтався, а то він і є. Всі остальні нормально. Почистили земельку, все крутиться, все нормально. Тато вже змастив ці масленки всі шприцом, солідолом, зараз помажемо ще ципки маслом, щоб пропиталися. Знять треба буде цей цеп привідний з зернового апарату, тому що він нам не потрібен буде, ну, щоб вона не оберталася навіть взагалі. Її потім кинемо, там масло буде валятися. По редукторам у нас, щоб, ну, може хто задасться питання, ми років з два назад, да? По-моєму, років з два назад ми з Юрою перебирали обоє редуктори, тобто міняли, по-моєму, пару підшипників замінили, а остальні всі помастили. Вони ж тут не обслуговуємо, і, ну, закритого типу, якби ось на валах, тут немає ні масльонок, там нічого, якби, скільки відпрацює, скільки ваше. Але, тим не менше, ну, щось, по-моєму, ми побачили, що там десь чи стружечка трошки була, чи щось таке, що змусило нас перевірити стан підшипників, і ми перевірили їх вчасно. Тобто вони не розсипалися у нас десь в полі, в посівну, коли не хотілося б втрачати часу. Що по диску? По диску у нас, дивіться, хлопці, зараз покажу. Хотіли ми знімати же ж разом з чоботом, з усім, з місця, звідси. Але воно, це все діло, не знадобилося. Знялося це на місці прямо. Тато підняв цю загартач, цей поводок загартача, а я от... Ну, розтопорив пильник кришечку, розкрутив гайки, знялося, все нормально. Тобто, тут воно ж на валах сидить не дуже туго, якби, ну, не болтається підшипник, але і не дуже туго. Тобто, зняти навіть, якщо один, якби два, а то, може б, і не знімали, якби і два болтались, в принципі, навіщо ще крутити, а там спереді оті болти кріплені, а вони нормально стоять там, чи перервуться, чи ще щось, ну, коротше, головняка більше було. А так, ми зняли це все діло... Таким чином, по підшипнику у нас виходить ось така картинка, це я закривачку цю зняв, ось земля оце все всередині, він отож болтається вже і он, випадає, он, шматтям прям випадає земелька, ну, ясна справа, що він болтався. Це все діло зараз протримо, зберемо назад, підшипник новий я вже забив туди, ну, помазали ми ще, додатково відкривали його. Зараз заб'ємо, поставимо все і, в принципі, на цьому перевірка буде завершена. І ще повтикаємо шланги, мабуть, да, чи не будемо ставити поки, ні? Чи якщо дощ, там хай стікають. Ну, в принципі, тоді тукопроводи ці зернопроводи ще вставляти не будемо на свої місця. Ну, по суті, на цьому все. Будемо завершувати. Отаке обслуговування, якби. Нічого важкого не було. Звісно, там можна... Було б ще там, чи пофарбувати оці бачки, розібрати, ну, не хоче мені, не время, не час, не година, не хвилина, ну, коротше, нема бажання на це все діло, головне, там все чистенько, готове до роботи, і там виставимо потім норму внесення, коли прийде час, приблизно по навігатору, як ми завжди засипали в бачки, там, по пару мішків, там, селітри, і тоді ж відмічали, приблизно виставляли, а потім вже по обробленій площі дивилися, скільки ж іде у нас витрата. Тобто нічого важкого тут немає. Все, будемо завершувати. Вже за кадром тут трошки залишилося. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.